Трагічний випадок стався ще 12 лютого, та працівники рятувальної станції «Сміла» на своїй сторінці повідомили про це зараз. Із подробиць, то в селі Малий Бузуків працівники гранітного кар'єру помітили, що зник один із співробітників. Повідомили про зниклу особу в поліцію та ДСНС. В цей же час на кар'єрі, який затоплений водою, чоловік, який займався зимовим пірнанням під воду, помітив щось підозріле. Він зателефонував Смілянську 12-ту державну пожежно-рятувальну частину. В свою чергу, ті повідомили рятувально-пошукову групу. Водолази швидко прибули на місце та стало тіло з води. Загиблим дійсно виявився охоронець гран-кар'єра. Це чоловік 1965 року народження, мешканець Черкас. Чому він провалився під лід, невідомо, зазначають рятувальники. Пошкодження на тілі відсутні. Уточнюють лише, що в руках мав багато трави. Це свідчить, що він намагався самостійно вибратися з льодової пастки. Та, на жаль, не вдалося.